Допомога з-за океану. Канадські хірурги у Києві готові безкоштовно оперувати поранених українських військових. Відтак шукають осіб, яким наразі потрібна допомога. Щоправда, відгукнутися зможуть на проблеми не всіх пацієнтів. Специфіка допомоги полягає в тому, що ці хірурги вони можуть оперувати ділянку обличчя голови, а також верхні кінцівки, руки. Операція абсолютно безкоштовна, враховуючи специфіку операції. Тобто є в людини внаслідок поранення дефект кісткової тканини в черепі, і потрібно замінити його пластиною. То ці всі пластини, які використовуються під час цих операцій, під час реконструкції верхніх щелеп, нижніх щелеп, під час таких операцій, вони всі надаються безкоштовно, вони покривають безкоштовно для пацієнтів, вони покриваються з коштами уряду Канади. Волонтери кажуть, такі ініціативи дуже добрі, особливо зараз. Адже період, коли бійців безкоштовно оперували за кордоном, минув, тож лікування обходиться дорого і зібрати необхідну суму вельми складно. Тим не менш, не всі бійці на даний момент можуть проходити такі операції. Дехто знаходиться на реабілітації. Та все ж претендента знайшли і сподіваються, що його вдасться успішно прооперувати. На даний момент у нас готується швидше всього до цієї операції Римик Олександр, оскільки ми, власне, планували літом, що він проведе таку операцію пластичну в обласній лікарні, але оскільки є така можливість провести це в Києві і з такими спеціалістами, то однозначно, напевне, він поїде в Київ і прооперується. Точної кількості поранених волонтери не мають. Чекають на систематизовані дані від Департаменту охорони здоров'я. Та просять зголошуватися тих бійців, котрі наразі потребують саме тих операцій, які можуть провести канадці. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал 402.